Аукціонний будинок Жур'їна виставить на торги у Лос-Анджелесі речі, що колись належали знаменитим музикантам і виконавцям. Серед них – костюми Джона Леннона, Пола Маккартні, Джорджа Гаррісона і Рінго Стара. Як очікується, особливий інтерес викличуть куртки Майкла Джексона і його знаменита рукавичка, прикрашена стразами. Ми виставляємо рукавичку, яку він носив під час туру «Тріумф» у 1981 році. Оцінюємо її у 50-70 тисяч доларів. Маємо також приголомшливу червону куртку, розшиту бісером. Її Майкл одягав під час бет-туру з 87 по 89 рік. На аукціон також виставлять гітару Прінса. Цю приголомшливу гітару Прінс віддав у 1994 році. Він грав на ній у 80-х і 90-х роках. Гроші від її продажу пожертвував постраждалим від землетрусу у Нортриджі у 1994 році. З молотка підуть і речі Елвіса Преслі. Аукціоністи кажуть, такі лоти дуже затребувані. Вони навіть вирішили виставити на майбутні торги рентгенівські знімки кисті неперевершеного короля рок-н-ролу. Лотами аукціону також стануть музичні інструменти віртуозного гітариста Джиммі Гендрікса та речі Мадонни.